Львівщині десятки тисяч людей з міста Борислав та курорту Східниця вже 3 доби живуть зовсім без води. Місцевому водоканалу не дала обіцяні гроші міська влада. І врешті комунальники не розрахувалися з енергетиками. Тож Львівобленерго знеструмило водозабір і обіцяє поновити електропостачання лише після сплати. Репортаж Івана Кривого. Борислав не сміється. Східниця сумує. Вже 3 доби 40 тисяч жителів міста і відомого курорту живуть без води. І гарячої, і холодної. Є надія, що просто приїде. Якщо ні, то десь треба їхати шукати, десь когось керниці набирати. Ну, чекаємо дня з дня на воду. Інакше ніяк не чекаємо. Біля автоцистерн із живильною вологою постійні черги. Люди набирають воду у всяку тару, відра та пластикові пляшки. Адже не знають, коли її привезуть знову. Напевно, принесли 20 баклажок, десь знизу там йшли. Ну, а так, як двоє маленьких дітей, то мені на день два хватає. Найперше автоцистерни розвозять рятівні літри у лікарні, садочки та школи. Бо там без води просто жах. Потім у 3 десятки багатоповерхівок. Водії кажуть, багатотонні вантажівки порожніють за мить. Скоропоміч і дитяча лікарня. 3 доби спраги через чиновницькі вибрики, бо місцеве держказначейство не переказало 180 тисяч гривень водоканалу. Їх за ремонт водогону мала віддати міська рада. Відтак цих грошей не вистачило, щоб розрахуватися за світло із Львівобленерго. І необлаганні енергетики вимкнули комунальників, кинувши на призволяще тисячі людей і змусивши працювати в екстремальних умовах лікарні та навчальні заклади. 16 серпня були платіжки передані в казначейство на проплату 180 тисяч за виконані роботи. На жаль, ті платіжки не пройшли, вони не оплачені. І це якраз би була та сума, яка би покрила витрати. У Бориславському управлінні Держказначейства ситуацію не коментують. Енергетики заявили, що відновлять подачу енергії тільки після погашення боргу. Обласна влада намагається погасити конфлікт, але грошей не обіцяє. Лише під вечір Обленерго пішло на поступки й погодилося почекати на борг до 15 вересня. Тож уже завтра вода з'явиться в квартирах людей, якщо чиновники знову не пересваряться. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти, ICTV.